було. Доброго дня усім присутнім! Я радий вітати у нашій оновленій актовій залі ректора, проректорів, викладачів, студентів та гостей нашого найкращого навчального закладу Херсонського державного університету. Всіх, кого зібрав голос ХДУ, давайте оплесками привітаємо один одного. Шановні присутні, у Херсонському державному університеті за 101 рік існування є багато традицій. І ми маємо надію, що вокальний конкурс «Голос ХДУ», який сьогодні проводиться в нашому університеті вперше, стане традиційним щорічним. Адже найталановитіші і найспівучіші студенти навчаються саме в стінах нашого університету. В стінах Херсонського державного університету. Дорогі друзі, щоб розпочати наш конкурс, я запрошую до привітального слова виконуючого обов'язки ректора професора Наталію Анатоліївну Тюхтенко. Давайте її зустрінемо пристами. Зараз викладачі у керівництві більше ніж студентів. Так всі хвилюються. Знаєте, найкраще, що може відбуватись в стінах університетів, вищої школи, це нові інтелектуальні змагання, які стають в подальшому традиційними. І от голос ХДУ, в принципі, ми знаємо цю програму, яка в Україні та «Голос України» на каналі багато років вже існує. Ми знаємо, що там перемагають, в тому числі і херсонці, за яких ми хвилювалися. Але дуже приємно, що в стінах нашого університету, де так багато талановитої молоді, сьогодні з'являється ще один конкурс, який допоможе нам підготувати, знайти і пишатися новими талантами. Тож я всіх вітаю з цією подією, започаткуванням нового конкурсу в Херсонському державному університеті. Всім бажаю перемог. Я знаю, будучи деканом, багато років, що таке, коли виступає твій студент, і ти знаєш, що він найкращий, тому оце день наші декани, попереду у них дуже складний період, вони зараз будуть один одного ненавидіти, а потім полюблять. Тому всім успіхів, перемог і всього найкращого. Дякую, шановна Наталія Анатоліївна. Просимо вас
зайняти місце у глядацькій залі, щоб насолодитися найкращими голосами Херсонського державного університету. І як на будь-якому конкурсі, у нас також є журі. Але в нашому випадку це судді-наставники. І я з превеликим задоволенням хочу вас з ними познайомити. Але мені здається, що більшість з вас їх добре знають, адже це дуже відомі персони в нашому місті. Давайте зустрічати наших суддів оплесками. Акторка Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, фіналістка вокального конкурсу «Нова хвиля» в Юрмалі, талановита вокалістка, яскрава Таїсія Новачук. Наші судді займають свої почесні місця в глядацькій залі, а ми, я продовжую знайомити вас з нашими наставниками. Художній керівник вокального гурту General Voice, співак, продюсер, композитор, випускник та викладач Херсонського державного університету, заслужений діяч мистецтв України Олексій Пономарьов. Наступний наш суддя підготувала і виховала якнайменше 4 учасників телевізійного проєкту на каналі 1+1 «Голос країни діти». 2 фіналістів проєкту «Яскраві діти України». Співачка, викладач, керівник вокальної студії «Квінта», випускниця нашого університету, солістка Херсонської обласної філармонії, неймовірно чарівна Любов Фогель. Також випускник факультету культури та мистецтв Херсонського державного університету, співак, музикант, оранжувальник, фронтмен групу «Кашемір», лауреат та переможець українських та міжнародних вокальних конкурсів. Зустрічайте оплесками Роман Матвієв! Шановні присутні, ось перед вами зайняли свої місця наші судді, наші наставники, і в них сьогодні дуже така велика і складна робота предстоїть. Давайте оплесками побажаємо їм зробити вдалий вибір. Дорогі глядачі, а я хочу розповісти вам про правила нашого конкурсу. Сьогодні перший відбірковий етап нашого конкурсу «Голос КДУ». На участь в конкурсі подали заявки 35 студентів з усіх факультетів нашого вишу. Кожен із них виконає заспів та приспів обраної ним пісні. Наші судді не будуть бачити наших учасників, адже вони будуть сидіти спиною до сцени. Якщо хтось із виконавців вразить когось із наших суддів, наші судді розвертаються до них обличчя. У випадку, коли до вокаліста розвернулись декілька наших суддів-наставників, вони будуть боротися за право стати тренером нашого вокаліста. Такий буде своєрідний батл між нашими суддями. І кому йти до тренерів, обирає сам учасник. Кожен із суддів набирає по 4 людини у свою команду. 4 виконавця мають бути в команді у кожного із наших тренерів. Але нововведення у нас – це те, що щоб всі 35 учасників були в однакових умовах, ми вирішили зробити наступне.
суддя може змінити вже вибраного виконавця, якщо хтось із наступних учасників вразить його більше. Кожен суддя має право замінити учасника, якщо він вважає, що наступний учасник був більше вокально сильніший. Отже, всі 35 учасників виконають підготовлені свої музичні твори. У другому, фінальному етапі «Голосу ходу» команди мають виконати пісню, яку обере для них наставник для своїх підопічних, і пісню зі своїм тренером. Отже, у нас дуже буде яскравий фінал. Також вас, шановні глядачі, очікують сюрпризи, подарунки від організаторів нашого вокального конкурсу. Вас прийдуть привітати імениті, вже імениті вокалісти нашого міста, може навіть і не тільки нашого міста. Також в фіналі наставник самостійно обирає формат проведення фінального випробування для своїх вокалістів. Переможець вокального конкурсу «Голос ходу» буде лише один, але подарунки отримують всі учасники команди. Дорогі друзі, з учасниками ми познайомимося трошечки пізніше. Суддів я вам представив, з умовами конкурсу я вас ознайомив, отже, ми можемо розпочинати сліпі прослуховування. Але, шановні студенти, зараз я звертаюся саме до вас. Давайте будемо поважати один одного і під час виконання номерів не будемо ставати зі своїх місць і покидати глядацьку залу. Дякую вам за увагу. Ну що ж, шановні гості, ваші оплески. Адже ми розпочинаємо. І хай поможе найсильніший. На сцену запрошується учасник під номером 1. Музикою. Кожен конкурс директорії – це певний етап, установлений її
як співачки та удосконалення її вокальної майстерності. Ваші оплески, Вікторія Бабанна! Шановні судді, може ви щось скажете, хтось з вас? Ну, Вікторію знаю по многим конкурсам. Мені казалось, що я дуже хорошо знаю голос, тому що действительно, это очень необычное ощущение, я не узнал, правда? Не признали, так? Нет, не получилось у меня. Думал, даже не напомнил никого, на такой степени это необычно. Поэтому, если вдруг что, вы не обижайтесь. Но немножко субтончик вначале занижен был, поэтому ну, я лично из-за этого не повернулся. А так верха твои я знаю. А первый же шучу. Да, и тяжело сравнить не с кем. Вот я бы хотела, чтобы мы еще поприветствовали Викторию, потому что она дело в том, что мы уже можем после окончания заменить участников либо добрать, поэтому эти выборы пока еще ничего не решают. Да, я абсолютно с вами согласен, уважаемые наши судьи, наши товарищи. Виктория, у вас все еще впереди, поэтому мы держим за вас кулачки. Я не знаю, как там вас уходит, но мне очень понравилось. Еще раз ваши аплодисменты. Виктория Бабанна. А я приглашаю на сцену следующего участника, участника под номером 2. Уважаемые судьи, поворачиваем кресло, и на сцену выходит участник номер 2. Дякую, Марія.
Я запрошую на сцену наступного конкурсанта під номером 3. Звідси видно, як ви підтримуєте їх. Дякуємо всім глядачам, які підтримують, адже стояти на цій сцені дуже важко. Дякуємо вам за вашу підтримку. Шановні люди, це вже третій конкурсант. Ще жодного разу нам не виходить. Будь ласка, ні. Ще раз. І ще жодного разу ніхто з вас не розвернув своє крісло. Чому? Ну, тому що ми чекаємо, щоб послухати декілька людей, щоб з'ясувати, який рівень на цьому конкурсі буде представлений. Але як ви оголосили правила цього заходу, це не останній шанс, ми можемо звернутися. Ми записуємо кожного конкурсанта, який нам сподобався. І коли ми побачили, як ще й конкурсантка виглядає, то шанси, звичайно, зростають в рази. Дуже красиво у вас. Помада, ви дуже подобається. Наші судді мене підпорінно помічають все. Дякуємо, Олексій. Дякуємо, Світлана. Я хочу ще раз нагадати, що у кожного із виконавців ще буде шанс потрапити до когось з наших тренерів. Дякуємо вам. Як на мене, були дуже чарівні виконання цієї пісні. А на сцену зветься учасниця, учасник під номером 4. Легкой походкою иду.
це була Бурлак Діана, яка є представником факультету української філології та журналістики. А зараз я цитую Діану. Іноді навіть максимум наших можливостей недостатньо. І нам доводиться робити те, що піде нам тільки на користь. Те, що є недосягненим для нас зараз. Саме тому Діана вирішила брати участь у «Голосі ХДУ». Оце Діана нам отримала. Давайте ще раз оплесками привітаємо Діану. Шановні судді, декілька слів. Ти так стояла там за кулісами, скромненько. Ти більша умничка, є потенціал у голосі, безусловно, є. У кожного чоловіка є голосові дані, вокальні, точно так же, тим більше ми дуже вирішена нація. У меня вопрос, почему такая песня была выбрана? Я тебе тяжело было. Я просто не знаю этой песни. Может, кто-то знает? Что за песня? Что за произведение? Скажи, пожалуйста. Песня Лидии Заблоцкой «Ангелы добра». Насколько помню, из детского Евровидения в какой-то из годов, да, это очень популярная песня для детских конкурсов, возможно, просто ты ее пела немножко ранее за поступление в университет. Песня действительно очень сложная, очень... Было очень тебе сложно, прости, Леша, я перебиваю. Сложно было петь, поэтому, ну, извини. Ты ну, большой, плюс еще волнение, конечно. Волнение безусловно. Спасибо тебе большое. Прости, мы повернулись. Уважаемые судьи, не надо извиняться, потому что у вас такая сложная работа сегодня. Спасибо огромное. Мы продолжаем аплодисментами нашу исполнительницу. И я приглашаю на нашу сцену следующего участника. Участника под номером 5. Предлагаю свою команду, свою помощь, свой опыт.
А я хочу напомнить для всех наших участников, что у нас в студиях только настоящие профессионалы. Поэтому, уважаемая Анна, кого вы не выберете из тренеров, это будет ваш личный выбор, и это, он будет удачным. Это 100% я вам гарантирую. И сейчас слово я предоставляю второму тренеру. Это наша любимица Таисия Новачук. Буду коротка. Притянула. Здорово. Спасибо огромное, я не так играю Таисию. Я вас поздравляю, прекрасный выбор. Я для себя тоже делаю отметку, что шаговала Анна. Идет в команду Анечка, берите, пожалуйста, микрофон. Анна идет в команду Таисии Новачук. Давайте поаплодируем Анне и поаплодируем Таисии. В ее команде наше место стало Таисией. Дорогие друзья, а мы на нашу сцену приглашаем следующего конкурсанта. Стать упущенной, стать более уверенной, даже исполняя эту песню. Ваши аплодисменты! Тернанская Екатерина! А я запрошу на сцену участника под номером 7. Скажи, кукушка,
опалені війною, нова хвиля, єднає море сердець, карусель мелодій та співоча птаха. Ваші оплески владі! Влада, я вітаю вас, до вас розвернувся наш суддя, наш тренер Роман. Роман, вам слово. Добро пожаловать в команду. Итак, Влада, мы вас поздравляем. Вы продолжаете участие в «Голосе», вы в финале. Давайте поаплодируем еще раз Владе. А я запрошу на нашу сцену наступного участника. И думали, вот сейчас он начнется, этот вот, ах, вау, все очень красиво, все очень лирично и мило. Но мы не дождались. Извините, может быть, рано выключили, время закончилось, или немножко неудачно выбрали песню, где мы не поняли весь ваш голос. А может быть, просто наши судьи еще изменят свое мнение, и у кого-то в конце нашего сегодняшнего тура будет недобор, и тогда вы сможете попасть кому-то в команду из наших судей. Спасибо огромное! Уважаемые зрители, провожаем аплодисментами Елену, и я приглашаю следующего участника на сцену. Thank you.
Леонида Мещерочка, Іващенко Аліна, Заденська Дар'я, Береснева Анастасія і Сукач Юлія. Ваші оплески. Подивіться, Мещерочка, це молоді, гарні та родовиті дівчата, які вже багато років беруть участь у різних заходах міста та області. Вони є зірками не тільки педагогічного факультету, а й всього університету. Ваші оплески! Я думав, що сказати два чоловіка, був уверен почти, що в этом. І сразу вспомнил, Танечка, твоїх колег із театру, двох солісток театру, сестер. Да, і сразу подумав, що либо какая-то такая у нас шутка будет, что слишком хорошо поют девочки, и поэтому, собственно, мы не ожидали, Алексей, что у нас такие талантливые среди да, не ожидал, да, думал, что это, честно сказать, из театра, сестры. Я вижу, я вообще подумал, что это фонограммы. Поэтому и не повернулись, да? Итак, ну что, девушки, вам аплодисменты, всего зрителей на назад. Я поклонница Харкис, очень круто, и то, что вы сделали это в своей версии, ну, где-то там, не подсказывайте. Я думаю, что если вы будете работать, а вы будете работать, да, но то будет у вас все получаться, немножечко надо поработать. Конечно, я думала, что будет Леша. А если они в команду попадают, это получается все четыре участника сразу? Да, они идут как один А, как один участник. Все четыре. Конечно. А никто не говорил, уважаемые судьи, что будет легко. Да, вот действительно, вот такие талантливые студенты учатся в Херсонском государственном университете. Спасибо, девчонки, вы неимоверно красивые и неимоверно талантливые. А я приглашаю на сцену следующего участника. Участника под номером 11. Знаходити друзів та веселу. Ваші оплески Богаєнко Ірині. І ще одна наша учасниця – це Гармаш Аліна, яка також навчається на медичному факультеті, де приймає активну участь у різноманітних заходах. Любить співати, легко знаходить спільну мову з людьми, весела, завзята, неконфліктна та працьовита. Ваші оплески нашим учасникам! Дівчата, мені дуже сподобалася ця пісня.
Декілька слів, члени журі, будь ласка. Ми теж працюємо на неконфліктні. Ви дуже молодці. Дякуємо вам за спів. Тому ми вас і запросили в журі. Дякуємо, дякуємо, дівчата. Давайте ще раз оплесками привітаємо представників медичного факультету. А я запрошую на сцену наступного учасника під номером 12. Есть возможность попасть в команду
кому-нибудь из вас. Поэтому мы будем думать. Спасибо тебе большое. И ты так скромно стоишь, а песня, конечно, ну, немножко не соответствует то, что у тебя внутри, и то, что есть на самом деле вот визуально. Ты очень скромная, красивая девочка. А внутри там большой, очень в тебе живет что-то такое мощное. Спасибо большое тебе. Спасибо огромное, Таисия. Ваши аплодисменты, Шумская Александра. А я на сцену приглашаю участника под номером 12А. Один участник, в команде у Романа Матвеева один участник. А мы продолжаем наши слепые прослушивания. Я приглашаю на сцену участника под номером 14. Студент першого курсу
педагогічного факультету. Захоплюється із державною музикою. Обожнює проводити свій час з користю, співати. Бо для майбутнього вчителя музика є своєрідною частинкою єдиного цілого. Ось так вважає Олексій, ваші оплески. Олексій, ви имеете такой вид, как будто вы собираетесь баллотироваться на следующий выбор. Очень такой солидный. До сегодняшнего далеко. Далеко? Але можно будет. Але в перспективе чуть-чуть. Андрей, на местные, пожалуйста, я думаю, что по возрасту там не такие ограничения. Как... Очень представительный, да? Представитель педагогического факультета. Особенно хороший возраст. И для пенсионеров списывай сама, да? Вот это у нас минуточка юмора на нашем конкурсе. А теперь немножечко, может быть, уважаемые члены жюри, что-нибудь посоветуете нашему исполнителю Алексею. Скромненько, хорошо, не хватило драйва. То есть песня, любят все эту песню, ее нужно прожить. Мне не хватило эмоций, чувств. Алексей просто очень скромный молодой человек, но у него все впереди, потому что он студент всего лишь первого курса. Ваши аплодисменты, Мазумов Алексей! А я приглашаю на сцену следующего участника под номером 15. Наставники, потому что Анна Мария выступала под номером 15, а у нас набраны в команды всего по одному человеку у двух судеб. А ваши аплодисменты, Анна Мария! Наступным я запрошу на нашу сцену участника под номером 16. Сияла людям,
Вітанка історико-юридичного факультету. Аліна, я хочу вам зазначити, що до вас розвернулися три тренери. Четвертий тренер повернувся, коли я сказав вже дякую ваші обласки. Тому вам предстоїть дуже важка місія – обрати серед трьох дуже талановитих тренерів. Олексій Пономарьов, Любов Фогель, Таїсія Новачук. Кого обере Аліна? Шановні судді, давайте декілька слів. Хто що обіцяє для Аліни в плані вокалу? Аліночка, видихай, все хорошо. Ти вже здесь, і вже куди-то точно з ким-то пойдеш за руку. Какую-то команду в любому случае попадете? Конечно, очень за душу. Такая трогательная песня, ты справилась с этим непростым заданием. Это все понимали, что это не просто сопровождение, а только петь, думай, вот мы все здесь. Роман, Алексей, Любовь. И Таисия. Ты не повернулся? Да, Роман. Записала тебе. Давайте лучше поговорим, почему не повернулся Роман? Что не понравилось? Роман, ответьте, пожалуйста, нам на вопрос, чего не хватило, что не понравилось? Мне всего хватило. Очень понравился голос, очень понравилась песня, манера. Все очень понравилось, очень круто, молодец. Вы просто заслушались. Да. Отлично. Ну что ж, Алина, мы уже поговорили, пообщались с судьями. Я скажу так, я за гендерное равенство, поэтому Алексей. Прекрасно! Ваши аплодисменты! Давайте аплодисментами поздравим Алексея Пономарева. У него есть первый участник его команды. Ну что ж, мы продолжаем наш вокальный конкурс. И я приглашаю на нашу сцену следующего участника. Это участник под номером 17. Займається музикою з 10 років. Мріє бути почутим.
Ваші оплески, адже Денис тільки що виконав свою авторську пісню. Ваші оплески, талановиті студенти Херсонського державного університету. Правильно, так. Що я за свою авторську пісню. Я тебе знаю, ти участвував, недавно у вас було шоу, да? У нас кожен день шоу. Ні, хто зверху. Так. Похож просто мальчик. Ну, нет пути назад у тебя по-любому, потому что есть перспективы, ты пишешь песни и исполняешь их индивидуально, и только желаю идти вперед. Назад никуда, ты молодой, красивый, талантливый молодой человек. По крайней мере, человек 250-300 сегодня тебя услышали. Спасибо огромное. Самойлов Денис, ваши аплодисменты. А я запрошую на сцену наступного учасника. Учасника під номером 18. Техніки додали трошечки спецефектів, я не бачив, хтось повернувся з наших суддів чи ні. На жаль, ніхто. На жаль, ніхто, так? Так. Анечка, ти експресивна, красива, молода. Мені, не знаю, мені вроді все хорошо було. Де ти там, да, там номінація, ви сьогодні все волнуєтесь. Что-то не пошло. Не знаю. Ты старалась. Дыма много навалили, наверное, да? Поэтому что а можно, пожалуйста, дым не использовать, потому что это вокальный конкурс, прежде всего, и он влияет на голосовые связки. Спасибо. Спасибо огромное. Анечка, ну, я напоминаю и вам в том числе, что у всех конкурсантов еще есть возможность попасть к нашим тренерам, потому что не у всех еще набраны команды. Ну, я бы сказал, даже ни у кого еще не набраны команды, а у нас сейчас на сцену выйдет уже 19-й участник. Ваши аплодисменты, Бабич Анна! А я запрошу на сцену участника под номером 19.
Все безумно талантливые. Два
мужчины молодых и две прекрасные девушки. Кого вы выберете? Выбрать надо одного. Я понимаю. Я больше люблю девушек. Я, наверное, люблю Таисию, наверное, выберу. Давайте поаплодируем Таисии Новачук. У нее в команде есть прекрасный голос. И это был Подомоненко Ивана. Фу, вот мне становится интереснее, мне становится веселее. Я приглашаю на нашу сцену следующего участника. Участника под номером 21. Это значит, что у вас сегодня битва. Выбирайте. Вот они, четверо талантливых, четверо харизматичных. У нас есть Нинга, то Алексей Пономарев. Алексей Пономарев! Давайте поздравим Алексея Пономарева, давайте поздравим Дарью Добропову. Итак, если я не ошибаюсь, это второй участник в команде у Алексея Пономарева. А мы продолжаем наш конкурс. Совсем немного еще участников осталось, и я приглашаю на сцену участника под номером 22.
іноземної філології. Обожнює співає, а це будь-яка хвилина – це життя. Кожну секунду вільного часу віддає співу. Хотіла б в майбутньому створити Йорк-бенд, в якому могла б і танцювати, і співати одночасно. Дуже гарно, Мрія. У дівчини ваші оплески приймати на рік. І якщо все правильно повернулась, любов в формі. Приглашати свою команду. Спасибо. Катерина, ми вас поздравляємо. Ви перша учасниця команди «Любов в формі». Я думаю, что Люба вас научит очень многому в плане вокала, потому что у нее прекрасный опыт, это прекрасный преподаватель. Ваши аплодисменты, Любовь Фогель, мы ее поздравляем с тем, что у нее есть первая участница. Еще раз, ваши аплодисменты, Прима Катерина. А я приглашаю следующего участника на нашу сцену, это участник под номером 23. Thank you.
Та прийти підтримати наших студентів
До речі, ці прекрасні дві сестри також будуть приймати участь у нашому концерті. Запрошуємо всіх в області, Палац молоді та студентів завтра, щоб підтримати виступ нашого Херсонського державного університету. Дякуємо, дівчата. Я нагадую, що можливо ви ще потрапити до когось у команду. Теся, ви ще щось хотіли сказати, так? Побажати дівчатам завтра вдачі, успіху та перемоги. Дякую, я їм обов'язково це передам. Дякую, Теся. А я запрошую наступного учасника. Це учасник під номером 26.
Це студентка факультету біології, географії і екології. Візна Ірина, ваші оплески. Майбутній біолог грає на фортепіано та бандурі. Ірина займається музикою з 8 років. Є призером музичних конкурсів, черевна кладочка таланти багатодітної сім'ї. Ваші оплески Ірині. Шановна Ірина, послухайте, будь ласка, наших суддів. Песня, наверное, я не знаю, трех поколений, да? Трех, четырех, трех поколений. Очень красивая песня. Тебя поддерживал весь зал, правда? Спасибо большое, это очень музыкальное. И спасибо за чистое воспроизведение. Дякую, Ирина. И мы запрошуем на сцену наступного участника. Это участник под номером 28.
ваші оплески! Студентка соціально-психологічного факультету Савенко Альона! Ваші оплески! Переможник та лауреат конкурсів «Битва талантів», «Скадов збирає друзів», «Атлаврія Фест», «Універсал», солістка студії сольного співу Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості. Ваші оплески, Савенко Альона! А ще я хотів би, шановні друзі, щоб ви привітали оплесками наших деканів. Я тільки що бачив, як декан соціально-психологічного факультету дуже емоційно вболівала за свою студентку. Давайте оплесками ще раз подякуємо нашим деканам за те, що вони завжди відвідують всі наші заходи. Ось такі у нас не тільки гарні студенти, у нас ще дуже гарні декани. І поплески! Альона, до вас розвернувся наш суддя Роман Матвієв. Я вас вітаю, у вас дуже гарний наставник. Ви продовжуєте свій шлях у проєкті «Голос КДО». Дякую. А ми продовжуємо наш конкурс зовсім. Мало учасників залишилося у нас, але я впевнений, що вони також дуже талановиті. Я запрошую на сцену наступного учасника. Учасника під номером 30.
Ну, нужно продолжать, и я приглашаю на сцену участника под номером 31. Полюбляла співати, хотіла стати співачкою та пов'язати життя з музикою, як її прабабуся. У майбутньому мріє дарувати людям свою творчість не лише в Україні, а й за її межами. Ваші оплески, Манджай Анна! Анна, до вас розвернувся наш дуже талановитий суддя Пономарьов Олексій. Я вас вітаю, ви в його команді. Давайте оплесками привітаємо Олексія Пономарьова, Манджай Анну. Дуже такий міцний буде тандем. І Олексія Пономарьова – це вже третій учасник його. І ми хорошо смотримося. Ніхто не заперечує, дякуємо. У мене є мікрофон. А ми продовжуємо. Я маю надію, що наступний учасник також знайде свого тренера. Я запрошую на сцену учасника номер 32. Безумно любит пить, любит животных и весну. Какая же она молодец.
Ваши аплодисменты, Ткаченко Юлия. А, Юлечка, к вам повернулась наша судья Фогель Любовь. Я вас поздравляю, вы продолжаете дальше шествовать в проекте «Голос Халюм». Андрей, а я хотел бы поблагодарить организаторов мероприятия за то, что мы хоть здесь послушаем студентов, потому что на пары они не ходят. Вот. Спасибо большое. Итак, отлично, мы это вырежем. И мы продолжаем. На сцену приглашается участник номер 33. Але, на жаль, жоден із наших суддів не розвернув своє крісло. Але я думаю, що в нас ще є декілька учасників, команди ще остаточно. I'm
завгодно, до коли завгодно. Наперед, прогулянці за кермом, ніколи не займалася вокалом з викладачем. Співає душою, а не по нотах. Вважаю, що головне – це відчувати мелодію. Студентка факультету іноземної філології. Ще одна яскрава студентка цього факультету. Дякуємо вам, Марія. До вас розвернувся наш суддя Роман Матвіїв. І ми вас вітаємо у їхній команді. Дякую. У Романа це третій учасник. І, шановні судді, у нас залишився ще один учасник, а вам треба набрати ще Любові Фогі ще потрібна одного учасника для того, щоб була укомплектована вже команда. Роману Матвієву один учасник, також це вже третій у нього учасник. І у Олексія Пономарьова ще один учасник. Ну що ж, я запрошую на цю сцену останнього учасника вокального конкурсу «Голос ХДУ». За голову дуже складний вибір, я розумію. Роман, ви готові вже сказати, кого ви обираєте? Я обираю 15 номер Анна Марія. Анна Марія, якщо я не помиляю, це випадок іноземної філології. Дякуємо, ми вітаємо Анну Марію. Ми вітаємо Романа, у нього закриті всі вільні місця в його команді.
І зараз ми очікуємо вердикт від Олексія Пономарьова. Я вибираю Піронова. Перший номер – це Бабаніна Вікторія, якщо я не помиляюся. Давайте оплесками подякуємо нашим членам журі, адже в них була дуже складна, поставлена перед ними задача. Але вони дуже гарно з нею справилися. Дякуємо, що приділили увагу Херсонському державному університету. Дякуємо всім студентам, дякуємо викладачам, дякуємо деканам. Залишайтесь завжди такими ж веселими, дружніми. І ми очікуємо вас на фіналі «Голосу ХДУ» 27 березня в цій залі. Дякуємо всім за увагу, до нових!